що, сьогодні тема факапів. Не знаю, як ви, а коли я їжу на якісь конфи, це завжди найцікавіші доповіді, як хтось щось клав, потім це лагодив. Чи хоче хтось розпочати? Або давайте так, у кого є історія факапів, яка не стосується баз даних? Є такі історії. Є Terraform плюс бази даних. Насправді я можу розпочати, в мене дві коротенькі історії. Один факап був, коли ми не дуже затестили наші кукбуки, і все повинно було бути гаразд. Ми все перевірили, все чітко, задеплоїли кукбуку в продакшн, і потім виявилось, що ми не покриваємо кейси, коли N в змінні містять дефіси. І в нас так трапило, що кукбука замінює всі дефіси на нул, ну, типу, прибирає їх. І тому, теоретично, всі наші конфігурації, наступний чефран, перестануть бути робочими. Ми дуже швидко відкочували цю кукбуку, і в нас не сталося інциденту. Але це було таке, більше так не робили і покривали більш ретельно тестами кукбуки. А, ну і також пов'язане з кукбуками, це те, що інколи, коли ти паблішиш кукбуку, ти повинен ще втягнути всі залежності до тієї кукбуки. І тому там було декілька процедур, і можна було робити напівавтоматизовано або руками кожну залежність аплодити. І от бувало так ставалося, що ти аплодив кукбуку, а вона за собою тягнула ще штук 30. І ці 30 кукбук були несумісні по версіям, і в тебе падали всі залежності, всі чефрани в продакшені, загалом по всім environment. Бо версії не були запінені, і чеф підтягував останню версію кукбуки, і воно не працювало. Добре, якщо воно не працювало, а не щось там тобі ламало в продакшені. Було, що воно ламало, чи десь це виловили на стейджі, чи десь ще? Виловлювали інколи на стейджі, інколи доводилось дуже швидко відкочуватись, бо воно афектило прод. Ну, не сильно там. Ну, у нас не було великих таких аутеджів через це, але все одно було неприємно. От, це, типу, перша частина історій про шеф. А інша в мене історія була, коли я стригерив деплой під час піку. Це було не дуже гарно. Ну, в тому плані, що почались підійматися ноди з неправильною версією аплікейшену. Це було просто EC2 тачки, і там розгорталася, ну, в докері апка ранилась через юзердату, підіймалась. Там довелось дуже швидко зупиняти цей процес, ну, в мануальному режимі, типу SSH-итись на ноди, але сам прецедент, те, що було досить просто стригерити не той білд з не тої бранчі, і ми потім на це послугувало нам тригером для того, щоб переробити саму процедуру деплою, бо в нас було багато чого зав'язано на деплой з бранчі, і ми налаштували автоматичний промоут цих ченджів між бранчами. Ну, коротше, там було багато костилів, от довелось їх трішки поімпрувити, плюс трошки поімпрувити скрипт, який саме перевіряв health-check цих нових нод, щоб вони далі не деплоїлися. Тобто, який підсумок? Насправді ці факапи призводять до того, що ти потім імпрувиш систему. Але через ці факапи, ну, я такий став дуже обережний і через там по 10 разів перевіряю всю фігню, ніж там брати щось робити в проді. То і було таке, що так, подумавши тричі, ти там на четвертий раз знаходив, що ага, добре, що не здеплоїлись, бо ось тут не догледіли. У мене, я згадав, був, коли я буквально тільки прийшов на цю роботу, ну, я там вже, мабуть, місяць був чи щось таке. Це сталося в деві, тому, мабуть, це не так цікаво, якби воно сталося в продакшені. Ну, точніше, як. Це добре, що це сталося в деві, але там була яка ситуація. Ми перероблювали трохи нетворкінг сетап, ну, в плані перероблювали там, які в нас VPC, як воно там все законнекшене і так далі, і переносили консул кластер. Оскільки у нас консул не ентерпрайзний,
в консулі можна зробити, ну, в ком'юніті консулі можна мати тільки один дата-центр. В ентерпрайзному можна мати декілька дата-центрів. Точніше, ні, здається, що так можна мати декілька дата-центрів, тільки в ентерпрайзному вони можуть там якось між собою говорити. А може ні, оце треба перевірити. Але, коротше, факт в тому, що потрібно було перенести, ну, фактично всі записи, які були в консулі, з одного в інший, зі зміною назви дата-центру. Колега написав скрипт, який створює... Ну, ідея була яка, що ми створимо в одному консулі моки всіх сервісів, і, ну, в новому, щоб вони, і вони будуть віддавати фактично сінейми на старий консул. А той вже буде резолвити те, що нам треба. І так потроху-потроху ми перенесемо всі ці всі сервіси. В якийсь момент в нас буде дзеркальна ситуація, що в нас всі сервіси будуть в новому консулі, а всі моки будуть в старому. І коли це станеться, ми просто старий потушимо. Звучить це, ну, логічно, але там був прикол в тому, що в нас є ще external ресурси в консулі. Тобто, наприклад, там всякі бази даних, які самі по собі є сінейми. Там є RDS-ка, в якої є оце от довге доменне ім'я, яке Amazon віддає. І, відповідно, в консулі прописана сінеймом прописана це доменне ім'я від Амазону, для того, щоб сам сервіс міг просто там постукатись на сервіс нейм, датабейс, .service.console. От, це звучить дуже класно, але коли ми прогнали цей скрипт, наче все було ок, як завжди це було зроблено ввечері, бо всі веселі історії починаються з того, як ти ввечері щось зараз швиденько зробимо і підемо додому. І коли створились оці от моки для баз, там для баз, для кешів, коротше, для всього, що були екстерні сервіси, консул, ну не сам консул, а сам Resolve зайшов в луп, тому що замість отого доменного імені від Амазону консул почав віддавати, ну, типу, він почав віддавати інші, типу, адресу на інший консул, а інший консул почав віддавати назад адресу на перший консул, бо моки були там і там. Вже не дуже пам'ятаю, як, ну, якісь деталі. Я пам'ятаю, що я це десь записав, як внутрішній доці, треба буде пошукати. І, можливо, колись навіть написати про це статтю. Я просто не знаю, чи окей писати про це статтю, да, там, ну, типу, чи потрібно мені буде з всякими нашими піар-відділами це згоджувати. От, і да, ми там вручну потім видаляли купу оцих от circular dependency. Така от історія факапу, яка не пов'язана з базами. Може, в когось є ще якісь прикольні історії, бо в мене ще є, можу ще розказувати. У мене також є. Давай, будемо по черзі. Кожен по історії. Вибирай кого, хто наступний. Так, а нащо тільки ти сказав, ні? Ні, я ще хотів, але давай, Влад. Да, давай, Влад, Андрій, ти був перший. Ну, добре. Перша історія в нас була з ECS і JFrog. Дали девелоперам доступ до одного з аккаунтів, бо в нас не було часу дивитися за цим. І запушили, сказали, дайте їм доступ. Ну, дали їм доступ, вони наконфіжили ECS, пішли в відпустку, і там 2 неділі розстартився контейнери. Це десь було роки, мабуть, 2 тому. Рестартувалися Infinitely контейнери і тягали іміджі з JFrog постійно. Ну і трафік був платний, іміджі були по 1 гігу, і там десь на майже $20,000 напулило трафіку в JFrog. Ось, історія номер один. Нормально, так в копієчку влетіли. Так, ну така тупа історія, але дуже запам'яталася тепер. Ну і нам це довелося заплатити, на жаль. До речі, про девелоперів. В мене також була історія. В нас була тіма, здається, з Аргентини, які дуже довго писали якусь нову фічу або міграцію, я вже не пам'ятаю, ну якийсь функціонал. Там був щось величезний pull-request, який в них був відкритий там декілька місяців, типу 3 місяці вони там щось пилили. От. І потім вони його змержили, задеплоїли і пішли у відпустку. Причому, ну як у відпустку, там в них був типу bank holiday на 2 тижні. І ось потім наш офіс місцевий, типу наші вже розробники, розгрібали все це, фіксили і ролбечили, щоб наша апка була робоча. Це що, з євреями працювали? Ні, я ж кажу, Аргентина, здається. А, вони, ну, просто, типу,
Так само, два тижні, щось таке класичне єврейське. Я не пам'ятаю, там, що, може, три тижні в них було якийсь карнавал, чи я не пам'ятаю точно. Да, пам'ятаю, це Латинська довго. Америка, там є карнавал, там, в принципі, я не знаю, може, ну, місяць, не місяць, ну, в общем, в мене колеги, хто з Бразилії, вони розповідають, що в них же ж фактично, коли зима, тоді тепло, да? І в них воно якраз все співпадає, що в тебе Новий рік, карнавал, це все іще тобі тепло. І тому там, в принципі, отак от десь до лютого, навіть до кінця лютого, ніхто ніфіга не працює. Тому що, ну, всі, ну, там, краще, всі беруть відпустки, йдуть ці карнавали і так далі. Я не знаю, наскільки ці традиції близькі в Аргентині і в Бразилії, але, походу, близькі. А в Китаї я ще у нас колись в одній з компаній працював, там був офіс в Чингду в Китаї. І в них теж, у них, коли китайський Новий рік, то все, місяць людей немає. В мене, до речі, ще є парочка історій. Якщо що, можу продовжити, або там хтось інший, якщо є. Я теж якраз поки сиділи, згадав про... Ну, я б не сказав, що це факап, але вийшло все-таки, що це був факап, і в певному сенсі продакшн стоп. Але це було заплановано, це було глибоко вночі. Це якраз, що саме цікаве, це було перед війною. Був у нас Reddit, але Reddit у нас був managed. Це у нас Cloud MQP, наскільки я пам'ятаю. І там були якісь нюанси, треба було оновитися. І банальний прикол в тому, що не дочитали документацію, а там було оновлення саме на мажорну версію Reddit. А прочитали і зрозуміли таким чином, що нібито... оновлюються ноди поступово. А коли йде відповідно оновлення мажорної версії, то ноди оновлювалися всі одразу. І в результаті ти закенселив, ти нічого не можеш зробити, це менедж штука. І в результаті, що ми тільки не думали, пробували, можливо, цей. Ну так, як Rabbit у нас чисто використовувався як шина для синхронного спілкування між аплікухами, то думали вже, можливо, буде швидше типу поруч підняти ще один такий самий Reddit, і там воно вже далі якось поїде. В результаті це виявилося точно так само довго запровіжений новий, як і дочекатися, поки оновиться старий. Але начебто встигли швидко, от я чітко пам'ятаю, як я разом з тим лідом сиділи у Волті, спочатку одну адресу на іншу міняли і ребутали всі ті апки, а потім, коли старий Rabbit все-таки розчухався, плюнули, щоб не робити оці всі оновлення в коді і, коротше, не самим собі не ускладнювати. Потім життя, то називається, пішли назад у Волт, у Волті знову відкочували все на старі записи на Rabbit і знову ребутали апки. У нас не те, щоб схожа ситуація була, але я, здається, вже розповідав в чатику, що в нас так була побудована архітектура аплікейшенів. В нас навколо нашого Mongo кластеру було так все захардкоджено, що всі апки вважали, що в нас може бути тільки три ноди в нашому кластері. Тому ми не могли скейлитись горизонтально, тільки вертикально. І траплялись інколи ситуації, коли ми отримували дуже велику нагрузку. Ми не могли просто забрати ноду в існуючому кластері, бо це автоматично покладе в інші дві ноди. І тому ми просто сиділи, дивились, як наш Mongo кластер намагається все це вивести. В нас там була велика кількість помилок, але він весь це... Ну, ми просто нічого не могли зробити. Тобто це або покласти все, або хоч якось пережити цей період. Ми довго з колегою як форсили цю ідею, давайте щось придумаємо для міграції на якийсь інший solution, якось перепишемо нашу апку, і так, ну, коротше, не на часі. Це була одна з причин, чому я пішов з проєкту, бо не було можливості ніяк зрушити це з місця, а на що там сидіти тоді, якщо ти не до тебе не дослухаються. А Mongo була типу self-managed там чи в кубах, так, там ще якось? В нас були і C2 інстанси, і своя Mongo, типу, яка бігла на цих C2 інстансах. Причому був чувак,
мій колега, який до того сапортив Mongo, в нього був експірієнс, він окей був, каже, от у нас тут є, можна оптимізувати ці запити, можна багато чого зробити, давайте робити, але бізнес ставив у пріоритет якийсь функціонал, фічі, а типу, опережили і норм, давайте далі пилити. І все казали, що, ну, типу, після свят, після Нового року, а коли я прийшов після свят, сказали, ну, давай після Нового року, а потім я звільнився і питав ще колегу, ну, що, типу, зробили? Каже, ні. Отак. А що цей, як там, атлас монговий був сильно дорогий? Чи просто не розглядали навіть такий варіант? Там питання було в тому, що от вся ця обв'язка навкруги цих трьох інстансів була так зав'язана на те, що в нас є оці три інстанси, що не можна просто так взяти і змігрувати. Ми могли б підняти кластер, але він би не інтегрувався в існуючу систему, бо багато було зав'язано також на консул, в якому було захардкоджено, що імена у нод потрібні бути ось тільки такі, вони повинні бути ось тільки там. Ну, там було стільки не обвішано самописними скриптами, що, я не знаю, мабуть, простіше було б з нуля все це писати. І, типу, був проєкт, який, типу, Next Generation для всієї цієї штуки. Це все ранилось в кубі, але він був у такому MVP або POC стейті. Під нього шукались клієнти, ну, тобто такий стартапчик був. Але я насправді ще можу розказати таку історію з іншого життя, я б сказав, коли я працював на заводі, і в мене були бізнес-тріпи до шахт. Один раз наші інженери нафакапили, ми випускали гірничі обладнання, такі великі вимикачі, які були вибухозахищені, і один з типів цих перемикачів – це реверсивне ввімкнення двигунів для всякого там гірничого обладнання. В тому випадку це був конвеєр, який вугілля стягав там в одну, в другу сторону. І от, коротше, чуваки, коли розробляли схему, вони її, ну, типу, на швидкоруч зробили, не продумали всіх варіантів, ну і, звісно, ми там не дуже протестували не всі кейси, бо я працював там саме як QA-щиком, так скажемо. І виявлялось, що в ситуаціях, коли ти швидко нажимав кнопку назад, тебе один двигун вмикався вперед, а інший двигун вмикався назад. І це призводило до того, що, ну, два двигуни працюють в різних напрямках, і вони тупо розтягують цей ціпок, і він тріскається. А так, щоб розуміти потужність, він так нормально розлітався по сторонам, і це прям була не нульова вірогідність того, що когось просто вб'є. Нам зареквестили цю проблему, ми її зарепродюсили, випустили новий тип цієї схеми, цього блоку, який ми просто замінювали в тих контакторах. І от мене відправили цю фігню змонтувати. Ну і тут, коротше, незабутні відчуття, коли ти в кабінеті директора шахти, який несе уголовну відповідальність за смерть своїх співробітників, і він, м'яко кажучи, не дуже задоволений роботою нашого підприємства. А ніхто не поїхав з вищого керівництва, бо вони розуміли, що там розматувати будуть представників. Ну а що з мене взяти? Я після універу один рік працюю. Не дуже покричиш. От така історія. От такий факап. Це нормальна історія. Тут там всі там, Kubernetes, консул, бази. Тут відчувається відповідальність. Не пам'ятаю, чи це в якоїсь, чи це в книзі десь було, чи на якомусь з конференцій хтось сказав, що дуже дивно, що досі, ну, краще, дуже дивно, що через баги в софті відносно небагато смертей. Тому що софт зараз усюди. Ну, от бачиш, на KubeCon там Kubernetes вже в машинах, в самоліти його пхають.
і все таке. Тобто, не в Боїнги. Под пенні не краш лубек. Ну, до речі, ще такий факап з також з заводу. Керівництво вирішило зекономити і замовило в Китаї кнопки не там за умовно 35 центів за штуку, а там за 30 центів за штуку. І вони були такі фігові, що ось зараз працює, а там його трохи поворушиш, він вже не працює. Ну і ми зібрали там партію з 40 цих контакторів і відправили їх, замовлення було на Білорусь, там якийсь кар'єр. От, коротше, ми 40 відправили, поки вони там за 2 тижні туди доїхали, 35 не працює. І ми слідом відправляли вже чуваків, які просто приїжджали, там підтягували з викрутками ці перемикачі, щось там замінювали, щоб воно хоча б працювало. Це, знаєте, мені нагадує історії. Мій інженерінг-менеджер, який зараз, він довгий час працював інтегратором в цьому Веріксоні. І в нього теж купа історій, ну там не так як про факапи, а про те, як кудись поїхати. І а він ще й працював інтегратором багато в країнах Африки. І в нього там звідти купа історій. Але повертаючись до факапів, так трохи повернутись трохи до всього systems інженірингу, теж згадав не пов'язану з базами проблему. Коли в нас є оця от автоматизація з розгортання і згортання кубернетіса, коли ми створюємо нові кластера, мігруємо апки на новий кластер і тоді тушимо старий. І якось було, а ще так було, що мені потрібно було трохи раніше піти з роботи, і, ну і прям там от треба було. І коротше, я робив ту міграцію, і такий, і теж тут пощастило, що це було в стейджингу. От, робив ту міграцію, який, ну все змігрували, все класно, тепер треба тільки потушити кластер. Я, звичайно ж, вбиваю не той ID-шник кластера, тушу той новий, куди ми все змігрували, і все. Після цього, до того барахла, яке крутиться в кластері, після цього додали велеро, щоб якщо таке станеться ще раз, хоча б було звідки це все відновити. Прикольно. Кажучи про бекапи, особливо про бекапи DNS-у, бо в мене була цікава історія. Коли ми не зробили бекап DNS-у, і на хакатоні вирішили викатати тулзу, а DNS був не, ну, не розподілений там на стейджинг, на продакшн, на все було в одній зоні і так далі. Ну, ось один з інженерів поставив external DNS, наче, з пустим конфігом. І він зніс в продакшені, в стейджингу всі повністю DNS-рекорди, і ми потім мануально по одному з аудит-трейлу додавали їх назад 4 години. Така от історія. Засінкалося з пустого конфігу і все знесло. It's always DNS. Кеш DNS. З проблемами DNS, ще пам'ятаю, в одній з контор ти давно працював там. Теж сервіс Discovery був через DNS, але там, ну, там фактично багато чого було в Амазоні, але ну, тоді в Амазона було набагато менше сервісів. І контора так працювала, що типу, ну фактично вона використовувала Амазон як дата-центр. Там просто були EC2-машини і вже все крутилось на тих EC2-машинах. І був встановлений локально бінд, щоб резолвити наш внутрішній DNS. От, і періодично там були якісь загони в Puppet, а це все Puppet там менеджилось. Були якісь загони в Puppet, ну так розумію, коли там хтось щось десь не дописав і так далі. І Puppet зносив ту конфігурацію DNS локальну, і машина переставала кудись конектитись. І це півбіди. Інші півбіди було те, що був колега, який лагодив оці проблеми. Він замість того, він коли бачив таке, замість того, щоб піти в папіти, там щось, ну, типу, це пофіксить. Він додавав чатер на цей, на ResolveConf на машині. І такий, типу, done. Ну, тобто він фактично робив той. Да, тобто він фактично робив той файл immutable. І, типу, окей, це дійсно фіксило цю проблему, але він про це не завжди комусь казав. І коли тобі потім потрібно саме оновити щось там в DNS-і, а в тебе машина не оновлюється, і такий, а що таке? І потім дивишся, а Puppet каже, а я не можу взагалі цей файл не перезаписати. Якщо ви щось таке робите, як мінімум, кажіть своїм колегам, що ви там наробили. 100%.
Але це завжди є інженери. Деякі люблять руками робити, їх дуже складно перевчити. Інші люблять дуже сильно автоматизувати, але іноді так його автоматизують, що вони думають, що вони класно автоматизують, а вони обліплюються скриптами. Ось, і потім його неможливо не мейнтенити, нічого з ним вже не зробиш. До речі, про автоматизувати все. Ми ж якось, коли адаптували Terraform на проєкті, ми туди намагались запхати GitHub репозиторій і менеджити protected бранчі для цих репозиторіїв. І от під час імпорту цієї фігні так вийшло, що ми тоді не знали про TerraGrant, а може його і не було. То ми імпортували частину, і там частина була в стейті, або там ми частину змержили, я вже точно не пам'ятаю, але виявилось те, що колега заранив apply, не то, щоб дуже він подивився в div, який в нього трапився, і нажав apply, і воно повидаляло protected branch'і там на 30 репозиторіях. Ну, і добре, що хоч protected branch'і повидаляло, а не самі репозиторії. Такий ще був покапчик. У мене схожа була ситуація з Terraform'ом. Так само мігрувала взагалі контора з Google в Amazon. І, відповідно, дійшла черга до баз даних. Тут, якби, тут більше про Terraform, ніж про бази, але тим не менш. І, відповідно, якраз таки замігрували, підняли, вірніше, одну базу даних в Деві, одну типу жирну для тих типу мікросервісів, щоб і дешевше, і простіше, і т.д. і т.п. Через DMS амазонівський перегнали всі дані, і, відповідно, так само думаю, о, а давай, ну, зараз заімпортую всі бази, які там є, щоб воно було в Terraform, fancy, і класно взагалі, і т.д. і т.п. І в результаті все заімпортилося, все окей, запускаю. Я тоді тільки не пам'ятаю, там тоді чи, щоб доступи воно підтягнуло, так як гранти ти ж якби не заімпортиш, чи ще там якась штука була. Закомітився, якось не звернувши увагу, свідчаюсь в мастер і запускаю apply з автоапрувом. І він благополучно бере і в п'ятницю ввечері зносить 35 баз даних. В результаті розробники приходять в чат і кажуть, типу, ой, а що там, а що сталося, а щось не можу підключитися, щось там дані зникли, т.д. і т.п. Я про себе, ну, ясно, що трошки якби і злякався, і нафакапив, накосячив, ясно, що дев, але все одно. Якби перший факап на новому місці, це тоді ще навіть випробувальний термін був. І думаю, якось з'їхав, що типу п'ятниця, п'ята вечора, хлопці, що ви ще працюєте, йдіть собі пиво пийте. А сам в результаті думав, як його розпедалити, і щоб так само не перепіднімати базу, то було якраз таке благо, що цей DMS зробили типу ввечері, за ніч стригерився бекап, ну, снапшот зробився RDS-ки, і, відповідно, там уже на наступний день розробники вже працювали з базою, яка вже в Амазоні була, і, в принципі, там нічого сильно за той день зробити такого і не встигли, бо то, що більшість роздуплялася, що й до чого і як, і там деякі косяки ще шліфували. І в результаті якраз таки для того, щоб робити менше роботи, те, що стосується коду, і так само по апкам не бігати, то просто зі щоб підняв базу з боку з прискоку, зробив 35 дампів і, відповідно, 35 ресторів потім. Ну і, в принципі, називається так само, сам зафакапив, сам порішав і якось так. То що, ми так плавно переходимо до баз? Якщо вже переходить до баз, то, ну, мабуть, моя улюблена історія, ну і вона пов'язана з продакшеном. Це як ми з колегою дізнались різницю в позрісі між вакуум і вакуум фул the hard way, так би мовити. Ми апгрейдили позріс і почитали гайди, що там от рекомендовано зробити вакуум для того, щоб, ну, щоб повидаляти оті от dead tuples. Я не знаю, до речі, як це українською, як це перекласти. Ну, в общем, оті от записи, які він за собою залишає, коли робить транзакції. Ну і такі там
Ну, а буде класно, якщо ви можете зробити вакуум full, тому що тоді прям все хорошо повидаляється і буде менше часу займати міграція. Вот. А ми і ж дурачки. Місце на диску почистить. Ну так, да, і місце на диску почистить, да. А ми ж дурачки, ми не знали, ну як тоді не знали, що воно ж буде лочить таблиці. І не подумали про це, такі, а, ну класно, давай запускати. Ну і ми сиділи пару годин, дивились, як продакшн лежить. Тому що база залочена. В якийсь момент в начальство здали нерви. Насправді, це теж такий, мабуть, lessons learned про те, що іноді буває краще тупо посидіти і, ну, і перечекати проблему, бо нас тоді здали нерви. Ми почали відновлюватись з бекапу. Ну, бо ми періодично брали снапшоти і перед мейтенсом ми, звичайно, зробили ще, типу, manual snapshot. Ми почали відновлювати снапшота, відновились. Ну, і потім вже розробники почали дивитись, наскільки, чи були там якісь транзакції, що ми втратили і так далі. Це зайняло ще кілька годин. І, можливо, аби ми тупо сиділи і дивились в, да, там, де працюючий продакшн, можливо, той вакуум фул закінчився б раніше, ніж оце все створення нової бази, відновлення зі снапшота, точніше, створення нової бази зі снапшота, переключення апок, перевірка розробниками на бойці апок, які були транзакції і так далі. І, можливо, ми б зекономили багато часу в плані, як це, людиногодин, от, на це все, ну і нервів, але отак от. Добре, що не спробували відкотити вакуум фул. Там, наскільки пам'ятаю, вірше навіть ні, там, наскільки пам'ятаю, це вакуум звичайний можна закенселити, і він просто якісь там ролбеки почне робити. А от вакуум фул, ну да, ти з ним взагалі нічого не зможеш зробити, він як залочить, то вже все, до побачення. Але це все ще краще, ніж, знову ж таки, історія про бази і про врап-араунд, той самий постгресовський, то тут, відповідно, гайки. Ти тут так само нічого не можеш зробити, хіба що запустити вакуум фул. Бо то, що в wraparound, так само, це позгресовська штука, що взагалі у позгреса за рахунок його цього MVVM-механізму, який на кожну транзакцію робить копію тих чи інших комірок, і у нього, відповідно, задля захисту типу свого власного, для того, щоб не пошкодити дані, які вже записані і консистентні, з ними все окей, то у позгреса є ж 4 мільярди цих транзакцій, цих айдішників, і відповідно, якщо ти не запускаєш вакуум для того, щоб їх звільняти, ці дедтуплі, не видаляти їх, то накопичується кількість оцих якраз таки дедтуплів, і коли їх кількість досягає 4 мільярди, то Postgres лочиться на запис, і відповідно, нічого ти з ним не зробиш, крім повного вакууму, особливо, коли це база на продакшені. Мені здається, що на продакшені вже всі автовакуум включають, який там бігає десь раз, я не знаю, там раз на тиждень чи раз на день. А тут там прикол був, ну, якби я тоді якраз таки працював в конторі, це чисто була от історія конторська, як самі собі вистрілили в голову. Це те, що якраз таки, коли скакали між патроні кластером, який на ісітухах крутився з інстансторами, і цим, як його, щоб я так швидко згадав, і Авророю, і в процесі цього всього, так як таблички різні, кількість даних так само різна, то там уже був цей тонкий тюнінг трешолдів і взагалі параметрів, що вакуум, а що аналайзер. І якраз таки в процесі того, що даних стало дуже і дуже багато, він некоректно відпрацьовували трешолди, і в результаті якраз таки допустили до того моменту, що відбувся цей врап-араунд, тобто закриття бази на запис. У нас якось ETCD залочилось на запис, але я тоді був в відпустці, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, що там було. Ну так, не знаю і не пам'ятаю, але, да, колеги тоді пофіксили, ну, фактично пофіксили теж підняттям нового кластеру і міграцію всього туди. Говорячи про Postgres, ми були якось, ресторили продакшн.
це був перший, мабуть, раз за весь час того продакшену, за декілька років. І, ну, ми підняли, заресторили, наче все працює, законектилося, але раніше джоби і тупо зразу перформанс через одну хвилину 100%, 100%, 100%. Ось, і ми там затопили, не подивилися в доках, а треба було ріндекс зробити, аналайз зробити, і воно зразу все пофіксило. Наче дві прості команди, а великий нюанс. Ну, а з цим врапараундом, до речі, воно вирішилося, в принципі, так само, що затранкейтили дані, які можна було затранкейтити, в результаті відновилися з бекапа, прогнали вакуум, хоча б якийсь, скажімо так, і тоді вже запустили це все, а тут то пейменти, то там даних так само, там більше 10, начебто терабайт було взагалі, там нормально так повидаляли, повичищали, залишили тільки чисто те, що називається, треба, щоб процесінг працював, зробили бекапчик, підняли базу з боку і вже тоді запустили, вже воно хоч якось поїхало, але більше 5 годин продакшн стопа, це дуже емоційно було. У мене якась ще історія була про бази, але я вже не згадаю. Згадаю. Це там не було факапу, ми змогли його уникнути прямо в останні хвилини, але мені здається, що то була чиясь спланована диверсія. Коротше, працюю в конторі, де були прямо окремою, не те що роллю, але, коротше, там були от перша лінія онколу, да, що типу люди, які, ну, типу, які фактично сидять на онколі і фіксять проблеми, роблять якісь там, я не знаю, access request, тобто такі, да, там те, що би зараз назвали junior DevOps. І для того, щоб ці люди могли виконувати свої on-call функції, було дуже багато документації, якихось рендбуків. Ну і насправді ці рендбуки були дійсно класними. І щось ми сидимо на роботі, приходить пейдж, якийсь щось про бази даних. А в нас був чувак, який займався базами даних, лише десь він тоді був, я не знаю, чи в відпустці, чи десь його не було, чи коротше. І ми з колегами дивимося такі, відкриваємо рандбук, а там, значить, прям рандбук такий, ага, ну якщо ви побачили отаке-то, от квері, які потрібно запустити, ну, типу, зайти в базу, запустити оцю квері, і воно все, коротше, пофікситься. Ми такі, ну класно, заходимо, запускаємо квері. І щось вона якось довго працює. От, типу, вона висить і висить. Ми такі, блін, да не може бути так. Ну, типу, чого вона так довго висить? Там же ж, ну, такого не має бути. І тут ми бачимо, що... Чому я думаю, що це диверсія? Тому що той, хто писав цю доку, поставив крапку з комою перед where. І там, коротше, фактично та кверя вичищала всю таблицю. Але це було і на DB, і ми стопнули, ну, ми, коротше, стопнули саму квері, вбили її, і наче ніхто не постраждав. От, але було так пару секунд такого прямо адреналінчика, коли ми зрозуміли, що там відбувається. Через те, що, типу, в другій частині команди не було крапки з комою, воно не могло все виконати, і в результаті не виконало нічого. Ні, навпаки, там хтось писав ту доку, і поставив крапку з комою посередині команди. Да, тому що я кажу, що воно його розпізнало, типу, як дві команди, і через те, напевно, воно його не могло заранити, бо друга команда була не завершена. Знаєш, як це ж в позорсі, коли ти, якщо ти через PSQL ти не закриєш так само крапку з комою, то воно ж її не виконає, поки ти її не закриєш. Ні, ну там було щось типу, ну, умовно, да, там delete зірочка from таблиця, where, там, я не знаю, ID такої-то, ну, там, якесь ID, да, там, ну, умовне, я не пам'ятаю, там вже там здоровенна була куря, там було багато тих умов. І от перед where в тебе крапка з комою, тобто фактично ти вичищаєш таблицю. От, там було все більш серйозно, ніж тупо куря, яка повисла. Тобто вона працювала, як вона тоді, ти кажеш, нічого не постраждало, при тому, що куря, типу, запустилася, то ви то десь там якийсь там затуп відбувся, що вона не почала виконуватися і вичищати все за собою. Наскільки я пам'ятаю, InnoDB створює нову таблицю, і коли транзакція закінчується, вона замінює стару таблицю новою. Але я от бо це давно було, я зараз не буду про це сперечатись. Можливо, і зависла, але я пам'ятаю, що було краще. Тоді, напевно,
Навіть якщо робиться нова копія, ти канцеляєш запит, і воно відповідно ролбечить все. Да, і воно ролбечить, тому що транзакція не завершена. Мені здається, що це, ну, треба, коротше, залізти в доку NDB, подивитись, чи так воно працює. Але з іншого боку, не дуже мені хочеться залазити в доки NDB. От. Ну, так. Суть зрозуміла. Є якісь ще історії цікавих факапів? Є одна історія, але вона трапилась зі з моїм знайомим. Він щось оновлював базу, і все пішло не так. А потім, коли він дізнався один нюанс, ще виявилося ще гірше. Бо там прикол був в тому, що продакшн база була, а її назвали типу тестінг або стейджинг. І типу він викочував для того, щоб потестити, але був не так давно на проєкті і через це потестив в продакшені. От, але там все гарно закінчилось, наскільки я знаю. Тому я й не дуже люблю бази сапортить. І особливо, коли там хтось каже, давайте базу сапортить в Кубернетісі, воно, звісно, можна, але ну, ти повинен прям бути впевнений в собі і чітко знати, що ти будеш там робити. А покажи того, хто любить сапортити бази. Ні, ну слухай, люди ж йдуть як датабейс-адміністратори. Тобто деяким цікаво, хтось там в Перконі працює, наприклад, пише ці бази. Ну, я думаю, що є багато людей зі своїми там приколами. Комусь подобається одне, комусь інше. Але ж тут ні, бачиш мені... нюанс, що воно ж має десь ранитися на якихось машинках і так далі. Тобто воно, навіть якщо людина цікавиться тільки базами, їй потрібно розуміти, як працює інфраструктура, на якій воно раниться. А воно завжди не так працює, як хочеться. Особливо з базами. Ні, ну знаєш, ну з базами мені дуже подобаються бази даних, в плані, то не щось про них читати, якось дивитись. Але це такі, знаєш, стосунки... дікаря і блискавки, ну, в плані, що воно мене якось fascinating, да? Тобто, от мені, як, це, типу, дуже цікаво, але підписуватись на це я не буду. Тобто, як? Ну, понятно, що якщо на роботі скажуть, так, все, надо розбиратися з базою, то, ну, доведеться розбиратися, але таке. Але, да, при цьому дуже цікаво. Ну, з базами завжди проблеми дуже геморні. Якщо щось сталося, особливо з продом, починається повна паніка. Зараз з машинками, ну, плюс-мінус, там, перестворив кластер, кільнув машинку, ребутнув машинку. З базою так легко все не зробиш. Потрібно вже ресторити, а дані, коли пишуться, ти ж вже щось втрачаєш і так далі. Та це, в принципі, історія про stateful, типу, про stateful сервіси, бази даних, то ж той самий stateful по факту. Там щось не так десь чихнув, і все, і до побачення. Так і є. Тому краще. Мені дуже подобається ця система роботи з базами, коли ти про них навіть не думаєш. Ти знаєш, що ти створив базу, хтось її юзає, вона повністю менедж, іноді там раняться якісь бекапи, ти не вникаєш, але знаєш, що вони там є, і все. І ось це мені подобається. Так, згадуючи про факапи, ще, ну це прям, це скоріше така смішна історія. Вона, да, трохи факапна. Є в мене товариш, і він колись давно ще йшов на співбесіду в одну, в лапках, ігрову контору, яка тоді працювала в Україні. І, значить, приходить, ну там, типу, вони домовились тоді, що там всі в офісах працювали. Вони домовились з рекрутеркою, коли там йому прийти. Такі, да-да-да, от так є така адреса, там прийдете, напишете мені, я спущусь. Окей-окей. Він приходить, пише, нікого немає. Він так походив, підходить до охоронця. Охоронці такі, нічого не знаємо, типу, хай, ну, якщо за вами ніхто не вийде, ми вас не пустимо. Ну ок, він там вже її набрав, ніхто не відповідає. Він думає, ну, коротше, блін, нехороші люди, прокинули, зря їхав і так далі. Повертається додому, щось включає новини, і там репортаж про те, як в офісі цієї контори було і маски-шоу. Що такий от рекрутинг-факап. Ще, до речі, він потім таки пішов туди працювати. Як він там далі працював? Нормально? Да, до речі, норм. Він там прям досить багато років працював. Аж мені здається до... Ну, бо як... усіх цих бізнесів, в них в якийсь момент починаються проблеми.
І він прям працював там багато років, аж до моменту, коли, ну, вже стало ясно, що треба потроху лівати. От, ну, і тоді він вже звільнився. Але він казав, що норм. Він фронт там писав, і типу, і окей. Зрозуміло. Але мені здається, наприклад, в Європі не так уж, ну, взагалі ж небагато таких компаній, які там займаються цими онлайн-іграми. Онлайн-іграми в плані автоматів і так далі, слот-машин, якщо ти про такого плану контор кажеш. Ти казав, що маски що, то я думаю, що ти кажеш про та, звичайно. Гральний бізнес. Так, гральний бізнес, так. Слухай, та ні, я думаю, що вони є, просто тут більше, знаєш, питання маржинальності, бо зазвичай всі ці бізнеси, вони по-іншому оподатковуються. І, скоріше, в Європі ти просто... Ну, це ж, типу, тут же якраз штука не в тому, що... Бо навіть в Україні, да, якщо ти можеш розробляти, питань немає, і ти просто ти надаєш ці послуги десь, ну, типу, я не знаю, там в Техасі, де це легалізовано, або в Неваді, або там в якійсь країні, де це все legal, от, і все ок. А то, що ти розробляєш софт, ти розробляєш софт. Просто мені здається, що тут саме мутки з законом, бо, ну, з податками, бо, типу, ти маєш якось по-іншому, мабуть, оподатковуватись, чи мати якийсь інший комплаєнс, і просто в якихось країнах ти можеш там на якийсь час нарішати, а в якісь ні. І, відповідно, мені здається, просто там в умовній Німеччині нема сенсу такий бізнес тримати чисто через маржинальність. Бо в тебе буде купа якихось комплаєнсів, купу якихось додаткових штук, які тобі треба робити, і ти просто якийсь момент скажеш, та, типа, ну його, і все. Ну, у нас ще можливо відкупитися, якщо є проблеми, а в Україні є можливість відкупитися. А тут, якщо там, наприклад, візьмуться вже за тебе, то все гаплик. По факту. Ну, дійсно, ну, питання так. З ліцензіями ще також. Мабуть, дуже все. Ну, комплаєнс, ліцензії регулюється сильно. Знаєш, про ці от штуки, що ми такі, а то у нас там можна порішати, а тут не можна порішати. Пару років тому, здається, чи в 19-му, чи в 20-му році був дуже великий, прям величезний скандал вже з цим, з VR-кардом. Там і на Доу це обговорювали, ну, всюди обговорювали, тому що VR-кард робив картки для Пайоніра. Я знаю, що в Україні є люди, які Pioneer використовують. Там яка була штука, що цей VR-карт, він зареєстрований був в Німеччині, відповідно, він там мав проходити всі німецькі комплаєнси, і в якийсь момент вони проходили аудит, і аудит не дорахувався 2 мільярди євро. І, типа, вони такі, what the fuck? CEO компанії зник, хтось там ще зник, і наче були слухи, що того CEO потім бачили в Білорусі. Але це такі, типа, це чутки. Тому воно як? До якогось моменту багато де можна так, між до капелек. Згоди. Що у нас там ще за теми були? Наступні теми там з... Да, значить, з однаковим відсотком, 17%, фінішували тема про часту зміну роботи. І тема про те, чому Go так мало використовують. Мені, чесно кажучи, все одно, яку з них обговорювати, так що, тому якщо у когось є побажання, озвучуйте. Там просто оця, чому Go мало використовують, вона дуже тісно корелює з чому девопси частіше пишуть скрипти, ніж кубоператори. Я думаю, їх можна поєднати і, типу, закрити теми, щоб їх не було на іншу говорилку. Я вже казав, що Go... Тут все залежить від твоїх daily routine tasks. Тобто, якщо в тебе більшість задач пов'язана з написанням якогось тулінгу, то, мабуть, ти використовуєш більше Go. Тобто, якщо ваша тіма пише якийсь оператор, який де-факто промисловий стандарт часто пишуть на Go, то, мабуть, ви використовуєте вже Go. А якщо в тебе задачі там нагенерити юзерів, або, ну, для тестів, або, наприклад, там якісь мокові паролі зробити, або ще щось. Оці ванлайнери на баші, то нащо тобі писати проєкт на Go, потім його компілювати, або якийсь env з Go розвертати, коли в більшості випадків в тебе на машині або на таргет-системі в тебе вже стоїть Python системний, або стоїть Bash. І тому більша частина всякого цього
швидкого тулінгу і скриптингу в тебе відбувається на Python чи на Bash, чи там Ansible ти щось виконаєш, наприклад, і немає необхідності писати готулінг. А ну, це такі ад-хок задачі, я б сказав. Але якщо, наприклад, ви розгортаєте робите якийсь тул, клей, який там вам піднімає кластери, от як в вашому випадку, так, або там рани якісь програми, то чому б не заюзати Go? Тим паче, що під Go, здається, є прикольні ліби, які дозволяють тобі там інтерфейс малювати і все таке. Тобто вийде прикольна туловина. Слухай, ну, знаєш, я можу з іншої сторони сказати, а окей, ми там пишемо скрипт на Python, він є в системі, все класно, але там же ж ID ще з залежностями. Якщо ми пишемо щось на Go, ти написав собі бінар, і можеш потім той бінар носити куди завгодно. Якщо вже дуже приперло, можна навіть ці ліби всередину там вкомпілювати, і він буде запускатись, ну, типа, взагалі всюди. От. Окей, тобто в тебе є бінар, який щось робить. Це значить, що тобі потрібно всередину ще зашивати нормальну документацію і як воно працює. Якщо в тебе скрипти, ти тупо зайшов всередину, подивився, що воно робить, і заспокоївся. Там немає ніякої магії в більшості випадків. Ну, це так. Я більше не про магію, я більше про роботу з залежностями, бо... Ну, з мого досвіду, навіть якщо ти там, знаєш, пишеш на Питоні або там на Рубі, тобто на якомусь на якійсь інтерпретованій мові, або це якісь дуже прям прості скрипти, де тобі не потрібно підключати ніякі залежності. Але навіть в Питоні, ну там мінімально, якщо треба кудись сходити щось там, ну, в плані кудись по HTTP сходити, всі використовують request. Ну, тому що request, він класно працює, він простий в використанні, з усіма фічами і так далі. І вже починається ця штука, що так, це скрипт, так, ти можеш відкрити, подивитися, що там відбувається, але тобі вже треба якийсь піднімати PNF, тобі вже потрібно робити якийсь requirements txt, якусь робити обв'язку, щоб все це поставити. Ну, таке. З іншого боку, мені здається, Docker це все вже давно порішав, і якщо ти пишеш якийсь скрипт, який... Ну, знову ж таки, якщо ти пишеш скрипт для себе, це одна справа. Тоді ти просто пишеш на тому, що тобі більш подобається, на там, я не знаю, чи на чому ти більш ефективний, і так далі. Написав, забув, окей. Але якщо ти пишеш щось, що буде використовувати інша людина, то мені здається, тут, ну, тут не обійтися без, дай, без якоїсь мінімальної документації, без мінімальних якихось там докер-файлів, мейк-файлів і так далі. Так, ти гарно підмітив за докер, бо докер, типу, всіх порівняв. І пофіг, то Go або Python. І мені здається, навіть якщо ти там скомпілював бінар на Go, то ну, тобі його потрібно буде якось дистриб'ютити, десь зберігати в якомусь реєстрі, або ну, куди ти його запнеш. Люди часто просто збирають Docker image і користуються Docker image, бо Docker в тебе так чи інакше буде локально встановлений і в проді, і там, і в кубері, і локально на машині, я більш чим певен. Тобто питання до пекеджингу. І так, якщо потрібна універсальність, ти користуєшся докером. Але в більшості випадків Python, Ruby. В нас, наприклад, за рахунок того, що application, всі апки на Ruby, і DevOps також в більшості випадків пишуть скрипти на Ruby, бо ну, і девелопери зможуть контриб'ютити, і DevOps. Ну, у мене така сутність. Да, ми в нас в команді Go, як то кажуть, language of choice. Звичайно, це не значить, що ми пишемо прям все на Go, да? Тобто там щось пишеться на Bash, якщо це там якась, ну, типу, проста фігня. Щось пишеться там якось через Make, автоматизується. Іноді ми там десь Python трохи використовуємо. Тобто це не є якоюсь, типу, релігійною штукою. Але в мене яка ситуація? Мені Python не подобається, як мова. Але Ruby в якийсь момент втратив популярність у цих там DevOps. Слеш серій кругах, і на ньому вже майже ніхто нічого не пише. І тому в мене фактично, там, якщо писати якусь автоматизацію на роботі, мій вибір це або написати це на Go, або, блін, обламуватися в Python. Бо якщо я напишу це на якійсь іншій мові, то мене просто колеги не зрозуміють. От. Ну, хоча в нас в департаменті є ще Kotlin, але, ну, типу, на Kotlin я тупо не знаю. Тут, мабуть, ось і відповідь. Мова більш поширена у вас у компанії, на тому пишуть. Мабуть,
там, де все фенсі, і ви пишете свої там провайдери для Terraform, то у вас також є Go, і Language of Choice також Go. Ну, а я насправді не бачу великої різниці, бо ти якби не дуже розробник, ну, я про себе кажу, я не дуже розробник, так, і складні програми я, ну, просто не вмію працювати, бо це не моя ерія. Тому програми будуть виглядати десь однаково, якщо я їх напишу хоч на Go, хоч на Python, хоч там на C++, якщо розберусь з цим. Ну, я, до речі, помітив таку штуку, от ти дуже класно підмітив на початку, що якщо ви пишете якийсь тулінг, чи якщо ви пишете скрипти там для мікроавтоматизації, мені здається, що це якраз дуже важливий момент, тому що, от, наприклад, коли ми писали оператори свої, то, ну, існує оця от редхатівська, ця, господи, оперейтор SDK, да, яка фактично генерує, да, вони там вже і Ansible вони додали, і Helm додали, то можна на основі цього писати оператори, але і спочатку вона була на Go, і, ну, фактично ти там кількома командами генеруєш собі boilerplate всього коду, в якому вже, ну, за тебе зробили оці оці лок-механізми і п'ятий, і десятий, і тобі єдине, що тобі треба, це, і прямо воно там, знаєш, навіть з камінтами такі, от піди сюди, і от в цю функцію додай свою бізнес-логіку, яку ти там хочеш в цьому операторі. І все, і ти це робиш, і воно працює, і, ну, і це такий був прям поштовх, да, і плюс дуже часто, от, наприклад, з цим самим Go, ти можеш самі прилажухи перевикористовувати як пекедж. Це, ну, не завжди good practice, але ідея в тому, що ти можеш там дуже часто, там, я не знаю, цілий хельм взяти і підключити свою апку як пекедж і використовувати ці методи. Тобто не використовувати якісь субпроцеси і там тримати хельм поруч, а він вже буде embedded в твою апку. І оскільки багато тулінгу написано на Go, ну, зараз, да, особливо там з Kubernetes у цього всього двіжухою, то мені здається, що, да, що просто багато людей почали так робити, бо там десь можна код піддивитись, там оці от, да, там якісь вже SDK, які тобі все генерують під Go, там ще щось, там можна щось підключити так от легко. І там, наприклад, з Волтом, да, якщо писати якийсь клієнт для Волта, в них фактично цей клієнт вже написаний, якщо тобі там в твоєму аплікейшені потрібно ходити в Волт і щось робити, ти прям відкриваєш просто код Волта в їхньому ж репозиторії і дивишся, як це в них зроблено, і робиш собі прям дуже, дуже легко. То, я думаю, да, від задач. А якщо це якийсь, да, там, скачай JSON, розпарсь JSON, і там в залежності від того, який value в полі key, там зроби то, що зроби все, ну тоді, да, там можна і без Go це зробити. Особливо тому, що Go, він же ж типізований, і не завжди приємно працювати з якимись arbitrary структурами даних, типу, дай, коли якийсь є JSON, який ти наперед не знаєш, як він виглядає, чи якийсь YAML, який ти не знаєш, як виглядає, а в Python там йому та що. Але давай тоді до іншої теми, там, чому не пишуть оператори? Чому пишуть скрипти? Навіщо писати оператори? Треба спочатку в цьому розібратися. Навіщо їх писати? Це знову ж, якщо потрібно at scale щось автоматизувати, інфраструктурне, кастомне, тоді є сенс писати оператор. А якщо твоєму стеку і так далі нема такої потреби, то легше набагато мейнтенити якийсь сет скриптів простеньких. І потім, коли ти наймаєш людину чи щось таке, наприклад, нову, ти спробуй його навчити писати оператори. Якщо він там, можливо, там Python писав колись трошки, декілька там строк і так далі. Ось. А простенький скрипт проапдейтити він зможе. Ну так, да, це, до речі, теж проблема, бо особливо, коли там, да, там десь читаєш статті, всі такі, ні, фу, тестове завдання ми робити не будемо. Я такий, блін, а як ти, я дізнаюся, чи вмієш ти писати на Go чи ні. Ну так, да, то й таке. Мені здається, тут така штука ще, що якраз от потроху-потроху відбувається оцей от перехід в platform engineering, коли ми вже не просто, да, там якась саппорт-команда, да, окей, автоматизовано, да, CI/CD, да, observability, monitoring, це все є, це все класно. Але я маю на увазі саме, ну, все ще, да, там команда, яка працює реактивно, тобто
є задача щось зробити, ставлять таску, ага, от давайте робіть. Окей, треба нова база. Хорошо, робимо нову базу. Там треба щось пофіксити в інфраструктурі. Окей, хорошо, там фіксуємо Terraform. А саме йде переход до такого, як це сказати, продуктового підходу, що це вже не... Ми не просто реагуємо на якісь запити від людей, що їм треба робити, а ми намагаємося побудувати типу, свій продукт в плані, що є якісь там API. Знову ж таки, API може бути будь-який. Це може бути якийсь YAML конфіг, це може бути Terraform конфіг чи щось таке. Там Terraform модуль, ви маю на увазі. І для того, щоб дати самим розробникам можливість типу, щось зробити самим, да? Щоб вони не створюють JIRA-тікет, для нового сервісу потрібна база і кеш. Да, вони роблять pull request, який створює базу і кеш. От. І зараз багато компаній до цього прагнуть. І тоді доводиться писати дійсно багато цього glue code. Знову ж таки, не обов'язково це оператор, це може бути що завгодно, але доводиться якраз от писати прям такий код, який допомагає оце все якось скріпить. Тому що так, наче є і клауди, і бери в клауді, роби, що тобі треба, і Terraform є, і все є, а якось, коли треба це все разом ліпити, починається проблема. Ну, ось цей self-service, так? Намагаються зараз. Ну, так. Зробити. Але, наприклад, у нас він частково є. Тобто, на якихось найбільш таких критичних тасках, де, ну, які повторюються постійно, там ми намагаємося його зробити. Але так як команда невеличка, і плюс зараз, наприклад, у нас вже колись багато робили майкросервісів. Там кожен місяць один-два майкросервіси додавали. Зараз вже там додається один мікросервіс в квартер і так далі. Тому, наприклад, імпрувити чи реінвентити цю систему селф-сервісу для нових мікросервісів вже, наприклад, не так актуально для бізнесу. Ну, насправді цей же тулінг пишеться не тільки для того, щоб зняти навантаження з маленької команди. Це насправді рушій, коли тобі потрібно писати цей тулінг. Бо якщо в тебе маленька команда, а сервісів багато, то ти не можеш розірватися на всіх і супортити всіх. В нас так, наприклад, в Thomas Cook з'явився чат-бот. І ось, до речі, типу, чому не Go? Бо під HipChat на той час фреймворків, які працювали і мали коннектор HipChat, було не так багато. І в нас, здається, обрали там фреймворк на Питоні. І тобто ми розробляли це на Питоні. У нас був чат-бот, який спочатку ми його створювали для того, щоб дати можливість розробникам змінювати шеф-атрибути на різних енвах на dev-енвайрменті. Бо до того вони просили нас, бо в нас був доступ, щоб ми пішли і там поміняли енвайрмент. А так ми автоматизували це, потім ми додали туди функціонал створення пул-реквестів, коли тобі потрібно додавати, наприклад, там, здається, юзерів, воно створювало PR. Потім в нас з'явився, здається, функціонал, коли ти міг стригерити запуск чеф-клаєнту на якомусь енвайрменті для того, щоб тобі швидше оновити твою апку після зміни env-змінних, а не чекати 30 хвилин, доки шеф там пробіжить. Ну, тобто, такий тулінг розробляється. Я, до речі, там в чатик поскидував прикольний фреймворк для CLI тулінгу на Go. Можна було писати. І, до речі, у нас був хакатон нещодавно, і я намагався потикати в бекстейдж, і думав, там буде просто, а такий, так, я його поставив, а там тупо все на Go. І я такий, щось у нас, звісно, вийшло так, типу демку якусь запустити, ми там половину всього часу тільки встановлювали і робили його якимось там персистент, але, під кінець там є перспективи, принаймні, піднімати прев'ю Envy, бо є можливість їх робити через pull request, тобто backstage, як мінімум, би нам робив той PR для підняття прев'ю Envy. Ну і як каталог аплікух теж було б непогано. Бо зараз ось думаємо на предмет якогось скорінгборду для наших апок, щоб якось потихеньку форсити розробників на імпрувменти їх аплікушок, типу додавати документаху, там vulnerabilities, там і все таке закривати. Така ж сама історія прямо зараз, і ось недавно десь місяць назад дивився на Backstage, а я
комусь там на стороні робив, ну, маленьку штучку, там кастомізував фронтенд бекстейджу і так далі. Але там почав собі на проєкті імплементувати, там все не так все просто, тому я почав дивитися, є така штука Rodeo, типа як managed backstage, трошки урізаний, але managed. Тобто там за нього треба платити, але воно наче того коштує. Ну, будемо дивитися. Але така ж сама ціль, ми хочемо, щоб девелопери писали кращу документацію, хочемо описати, наприклад, в кожній аплікусі там якусь інфраструктурну діаграмку додати, які коннекшени, в які бази є, які бази в них є, які версії баз, які версії ноди, Python, які security чеки, хто мейнтейнить і так далі, такого плану. Щоб якось в якомусь ямлі це все описувати, і наче як у бекстейджі якось це можна все в каталозі організувати. Чекайте, а хіба бекстейдж не на ноді? Мені щось здавалося, що бекстейдж на ноді написаний. Це що, я типу наплутав? Мені здається, там на Гоблу, не певен. Я колупав фронт, він був наче на реакті. Мені, до речі, колега ще розказувала про якусь альтернативу, також типу hosted backstage, але в них він прям backstage, тільки якийсь white label. Зараз спробую пошукати, знайти. Ну ось я подивився, це був не Rodeo, а Roadie. Але воно все виглядає дуже, воно звучить все дуже класно, але насправді засетапити його не так легко. Навіть якщо подивитися в доку бекстейджа, вона прям хаос, вона як дока гітлаву. Тобто там прям все зразу і там воно більш таке адвенст. Не так, що ти взяв, підняв і воно все працює нормально, там треба прям колупатися дуже. Колега, до речі, якраз казала про цей роді. І так, насправді, ну, в нашому випадку, ну, мало підняти бекстейдж, бо це, типу, каталог твоїх сервісів. Але в нас просто проєкт, який має багато кастомерів і в яких багато інвайрментів. І, тобто, ти можеш трекати, ну, каталог твоїх сервісів, типу, як, скільки в тебе репозиторії в аплікейшн, окей. Але для того, щоб трекати деплойменти цих аплікейшенів, в бекстейджі немає сутності як деплойменти умовно, бо в тебе їх просто дофігіща. І це мабуть, там повинна вирішуватись як інтеграція, наприклад, з твоєю CD-системою. І тут вже, ну, мабуть, воно трохи важкувато буде. Я навіть думав про іншу методику. Нам потрібно було зібрати метрики. Наприклад, ми використовуємо CodeFresh як CI/CD tools, а моніторинг у нас New Relic. І ми думали, як це все його зв'язати. Думали навіть якісь простенькі скрипти зробити і там якийсь callback робити, наприклад, в API New Relic, зробити якийсь скрипт, який буде туди просто щось постити, щоб на дашбордах в одному місці все було разом з метриками, з дашбордами аплікух, аптаймом і так далі. Слухай, ну от New Relic, там в нього ж дофіща функціоналу. Якщо ви використовуєте New Relic, там вже ж можна трекати, ну, деплойменти як мінімум, і там, здається, можна бачити версії. Я думаю, якщо розкурити, то New Relic буде прикольна дашборда. Там, здається, навіть я побачив нещодавно ворклоуди. Це, мабуть, щось типу якраз таки деплойменту на якийсь Env, наприклад, який об'єднує твою інфраструктуру. Насправді, і релізи є, тобто воно все, ну, як і в інших тулзах, там, як в Сентрі, такі ж приблизно релізи і в цьому, і в New Relic. Ось, але воно все таке, ну, наполовину, як тобі сказати, його це все не так давно додавали, тому воно не дуже інтуїтивне. По-перше, треба копатися, і наче нам було легше CodeFresh інтегрувати якось кастомно, чим через New Relic. Тому що New Relic взагалі не саппортить. Ось, а нам треба були там по деяким стейнджам, інвайронтам це все розбивати. Ось, і ми вирішили, що ми будемо дивитися на різні опції. Ось, там є ці деплойменти, але я не знаю, наприклад, там New Relic уж все там через їх language. New Relic Query Language, це NRQL. Ось. І там, наприклад, не завжди всі ресурси саппортить. Якщо там про метрик кажемо, так, його можна закварити, зробити на дашборді. Але, наприклад, якщо це деплойменти, я не знаю, чи це доступне, чи ні. Ну, релізи деплойменти. Треба дивитися в доку. Там, здається, це типу GitHub Action, або дергаєш API, і воно там його помічає.
Воно типу того, але якщо ти хочеш дашборди з цього всього робити, розумієш? Воно, наприклад, показує це в аплікусі. Ти коли на неї клацаєш там, воно там показує. Ось був реліз там 1, 2, 3 хеш, який цього релізу, який передався з пайплайну. Але якщо ти хочеш якісь метрики подивитися, наприклад, скільки було релізів за останні 3 місяці, там згрупувати його і показати там, і, наприклад, відфільтрувати від там ось цей кастомер, ось цей інвайронмент, ось ця аплікуха, ось цей компонент, цього, можливо, вже, скоріше всього, не буде ось в цьому форматі. Юра, а що ви використовуєте для документації у себе? Ну, у нас збірна солянка, насправді. Ми використовуємо Confluence, ну, типу, в компанії є Confluence, тому що, мені здається, в кожній компанії є Confluence, але конкретно документацію платформи, ну, типу, всякі, в нас воно називається Siri Docs, да, тобто всякі там доки, наші, ми зберігаємо в Репке і відмальовуємо за допомогою MKDocs. Макс про MKDocs розповідав колись. Норм штука, яка просто бере і рендерить тобі маркдауни в HTML. А всякі плант ямли чи такі штуки юзаєте? Ну, коротше, там в тому MKDocs є плагінчик, навіть не те, що плагінчик, там штука, яка фактично повністю, ну, не те, що повністю міняє функціонал, а типу робить його там на декілька голів вище. Це Material Theme, як називається Material. І в неї є плагіни свої, і там є плагін Mermaid. Це оця от ліпка JS, яка відмальовує діаграми. Тому фактично MKDocs підтримує Mermaid. І можна писати кодом діаграмки. І а де ви його це все хостите тоді? Ну, я розумію, наприклад, ти, що... Ну, це тобто, воно статіка. Вам окремо хоститься. Ну, в чому проблема з цим солюшеном, що воно не прямо в репі. Тобто, якщо ти не підеш в репозиторій, ти ж його не побачиш, тобі потрібно створити бакет, захостити цю штуку, туди задеплоїти і оновити, правильно? Ну, тобто, якщо, ну, в цьому плані. Ну, в цьому плані, типу, да, тому... Ну, тут така штука, що у нас теж є бекстейдж, які там якісь чуваки його впилюють, але поки що з таким з перемінним успіхом. Ну, в цілому, мені подобаються от підходи в бекстейдж до документації, що він, типу, збирає це по багатьом репам, і воно все так централізовано і класно. І, в принципі, мені подобається підход, коли в репозиторії, ну, типу, прям ти зберігаєш свою документацію поруч з кодом. Тут, ну, воно все-таки трохи не так. Тобто, з одного боку, ти все ще, це все ще репозиторій, тобто це не якась, не якийсь комбайн, типу, Confluence, в якому там хтось десь це пише цим от візуальним редактором, який завжди глючить, який супер важкий і так далі. Але при цьому це все ще, типу, якийсь один репозиторій, відповідно, ну, воно не автоапдейтиться, і, да, треба якось слідкувати за, щоб ці доки були свіжими, да, цю проблему ми не вирішили поки, ну, і, але я не можу сказати, що наразі воно прям якась супер критична. А ви в одному пакеті це все сторите, всі доки від всіх компонентів? Чи це під кожну апку, типу, окремий бакет, ні, і ні, там окремий MKDocs? Ні, ні, дивись, я ж кажу, що це саме конкретно доки, які от наш департамент пише по платформі. Тобто там окремий репозиторій з цими доками і окремий один сайтик. Угу. А так, типу, як загальна типу, документація компанії, вона на Confluence. Є чуваки, да, от там оцей Slab, Андрій, те, що кидає в чатик, я його дивився, проблема в тому, що він коштує як Боїнг. І оце, типа, дуже, як на мене, велика проблема таких модних молодіжних солюшенів, тому що, ну, типа, скоріше за все, тобто, да, окей, якщо у вас там невеликий стартап, то можна гратись з цим. І там, мабуть, навіть і ціна буде нормальна. Але якщо є компанія, в якої вже є контракт з Atlassian'ом, і там є якась Jira, і там, скоріше за все, іде Confluence чи не в комплекті, і казати там, гей, ми вже платимо за один Боїнг, давайте ще платити за другий. Ну, типа, я не певен. От. А MKDocs — це такий костильчик. От не знаю як, але в нас можна так робити. Правда, є нюанси, але ну, так, ми використовуємо Slab, і, мабуть, кілер-фіча Slab'у — це те, що він вміє синхронізувати твої гіт-репозиторії з Слабом, і це таке місце Slab виходить в нас, де ти можеш акумулювати всі маркдауни з твоєї організації. В нас джерело документації — це наша, ну, основна репа нашої команди, і ми там робимо лінки,
між, наприклад, документацією модулів Terraform. В нас є окремо там папочка з документацією там high-level архітектурою, все таке. В нас окремо є EDR папочка, де ми там почали вести наші десіжени. І воно так прикольно залітає в Slab, ти можеш шукати через Slab, і ну, немає проблеми знайти нашу репу, або знайти якусь документацію, або модуль, який ми додали в Slab, і потім якось зорієнтуватися, куди і до кого йти. А на рахунок того, що, наприклад, якщо хостити документацію в MKDocs, в S3, то можна ж лінки генерувати в твою рідміху в репозиторії, і в тебе перед очима, коли ти відкриваєш репу, буде нормальна силочка на твій MKDocs з рідмішки. Там ж прикольно можна ти і там всяких оцих кнопочок наробити, там якийсь статус барів. Тобто зараз кастомізація рідміхи і репозиторію цвіте і пахне по гітхабу, бо там народи якісь графіки туди ембедить і все таке. Особливо враховуючи те, що там гітхаб вміє рендерити SVG з коробки і вміє рендерити UML-діаграми. Тобто це, ну, прям прикольно. Ти відкриваєш рідміху, а можна прям інжектити згенеровані SVG-хи. Тобто робиш собі GitHub Action, який робить якусь магію, комітить тобі в репу, і ось тобі оновлений рідмі в твоєму репі. Це Backstage так і робить, а? Ні-ні-ні, це можна насетапити і накостеляти руками в твоєму репозиторії. Я до того, що просто у GitHub вже є, окрім того, що в нього є Wiki, так? В нього є ще... Який ніхто не використовує. Так, бо його геморно оновлювати. В нього є оця можливість робити рідміхи і посилатися на ці рідміхи потім нормально. Воно більш зручно. Проблема з цією документацією – це те, що, блін, її треба оновлювати. Ну, тобто, якщо для Terraform-модулів, наприклад, можна там зробити так автогенерацію цієї рідміхи там, з дескріпшенами і все таке, але потрібно не забувати змінювати там основний текст, або малюнки, які ти робиш, або там ще щось. З цього боку, ну, мені здається, документацією потрібна, ну, вона повинна автогенеруватись на базі того, що в тебе є. Тобто, і, як на мене, візуалізація повинна бути. Тобто, для мене, наприклад, простіше зрозуміти, як працює аплікейшн, якщо в нього є нормальна діаграма. І якщо ця діаграма згенерилась, наприклад, автоматично дюреліком, і ти заходиш, і ти бачиш, ага, ось цей мікросервіс спілкується з оцим, ось цей з оцим, на отаких портах, і пішло, поїхало. Тобто це, як на мене, ну, більш прикольніше, ніж дивитись, які команди запускались 3 роки тому, а з того часу ніхто не оновлював доку. З мого досвіду, якщо немає людини, яка прям займається документацією, то да, там якийсь там technical writer, не так, ну, коротше, хтось, навіть не те, що прям пише саме документація, а хтось, хто дивиться, щоб воно було up-to-date, дергає команди і так далі, то воно якось, ну так, знаєш, типа, доки вони, типа, є, але ніхто якби не знає, чи воно валідне, ніхто там не перевіряє, і воно якось так живе своїм життям. Потім треба робити якийсь, не знаю, якийсь мейтненс, щось ламається, всі такі, о, у нас же ж дока, як обновіть консул, чи там як змігрувати Kubernetes. Ой, блін, щось воно не працює. А, ну тут дока стара, це для якоїсь старої версії, ладно. І потім в тебе посмортим айтем обновить доку. І, блін, купу посмортів перечитав, там, да, от хто їх постив десь. Навіть цього я в канал кидав посмортим Реддіта, де в них була тупо така сама ситуація. Вони там апдейтили якісь, не краще, поламався якийсь кластер, вони такі, блін, отже, от дока як це робить, як його піднімати, а в доці там щось, коротше, було outdated. Але я не знаю. Ну, мені здається, це настільки здоровенна тема сама по собі документація, що можна буде по ній окремо говорилку робити якось. Тому, да, якщо що, закидай тему в чатик, я додам. Справа в тому, що документація стає outdated відразу після того, як ти її оновив. Бо в нас є процедура отримання сертифікатів, ну, там, комунікація з third party.
І кожного року вона змінюється. То люди, яким ти повинен написати, вони звільнились, то ще щось, то той сертпаті заутсорсив це на іншу компанію. І тобто це завжди пінг-понг. І ти оновлюєш цю доку, і це якось більш схоже не на документацію, а на ну, приблизний напрямок, в якому ти повинен рухатись, щоб завершити цю всю історію на цей рік. Якось так. Можливо, це має сенс в якомусь плані. Ну, в плані, що документація не завжди має бути прям набір команд, які ти маєш запустити. Хоча, ну, я хизи. Ми, наприклад, зараз в команді. На компанію в мене немає впливу. В команді зробили, що ми, по-перше, ми домовились, що коли ми робимо якісь пул-реквести, якісь зміни, то ми, то, типа, людина кидає пул-реквест, і цей pull-request мержить ревьювер. Бо до цього було, знаєш, там, типу, хтось скинув pull-request, а, все, ну, looks good to me, approved, whatever. А коли сам approver це мержить, то це якось більше відповідальності. І друга штука, що ми почали таким, ну, я не знаю, чи це кореляція, чи це казуація, але через це ми почали більше уваги приділяти якраз, типу, окей, ти щось написав, як це працює? А може ти доку ще напишеш? І, ну, якось так. Маленькими, ти знаєш, в мене був досвід навпаки. Коли мержив апрувер, в нас ставались ситуації, коли людина, яка pull request відкривала на розгляд, вона в останню мить там щось підкомітила, і типу апрувер мержить, а і зміна влітає в мастер. Звісно, це, мабуть, повинен бути якийсь улагоджений процес на це все, але якби. Ти апрув поставив, окей, твій апрув вже там є, тобто, а мержить вже людина, яка вирішує, там, чи змержити з твоїм апрувом, чи може там почекати ще когось. Ну, тобто, на мій погляд, це, там, якщо ти відкрив піар, ти повинен його і змержити. Знову ж таки, це моя думка. Слухай, ну, тут немає якоїсь, типа, універсальної відповіді, це як з цим давнім приколом про те, коли мержити Terraform, до аплая чи після аплая. Ну, так. Тому я хочу сказати. Про документацію знову ж таки хотів ще сказати, що з того, що мені вдалося, ну, скажімо так, не те, щоб я там один це форсив, але що от вдалося за рік моєї роботи в компанії, то ми узгодили те, що в нас повинні бути ADR, тобто це не документація, але decision. І контекст, чому ти цей decision зробив. Тобто це дуже крута штука. Оце, на мій погляд, повинно бути. І ти можеш просто референси до цих ADR-ів для того, щоб зрозуміти думки попередників. Інша тема – це генерація readme для модулів, бо ну, це дуже корисно. Тобто не завжди тобі хочеться йти і читати код або там version stf твого модулю, коли ти маєш змогу подивитись це в Markdown і не, щоб очі не витікали. І третя тема – потрібно малювати high-level діаграми і архітектури. Візуально це ну, простіше розуміти. Ми за допомогою TerraGrant зробили такий собі механізм оверрайду варієйблів на енвайрментах. На різних левелах, тобто можна більш глобальні змінні там переписати там на рівні енвайрменту, самого там namespace і все таке. І от не всі розробники, а той колеги не завжди розуміли, де його треба писати. Тобто, коли ти це візуалізуєш, там я зробив схемку, ось ти йдеш туди, робиш там, і версія там зміну, яку ти хочеш заінтродюсити, вона там ти розумієш, на яких рівнях вона переписується. Це дуже круто, воно читається людьми, і потім вони це використовують на практиці. Я вважаю, що контриб'ютити от візуальну частину має сенс також. А писати довгі документації, ну, їх мало хто буде читати. Це правда, да. Хочеться знайти якийсь завжди баланс, бо ну, ми всі розуміємо, що документація майже завжди outdated. Тому хочеться так, щоб трошки, ну, щоб дуже було легко її проапдейтити. І щоб якісь були процеси, щоб її апдейтити, ось. І щоб вона нормально виглядала, тобто народ, який джойнився новий в компанії, міг легко зрозуміти, що там намальовано, до чого воно відноситься, там які доступи є і так далі, що вони можуть з цією інформацією зробити.
Бо, наприклад, у нас дуже багато діаграм в Miro, але вони дуже, дуже багато з них вже давно, ну, вже старенькі. До діаграм, до речі, ось я, здається, розповідав, що був фанатом Drawio, бо він дозволяє тобі діаграму, як середину твого PNG, здається, чи SVG, заімбедити, і потім закомітити цей малюночок, він відрендериться в GitHub. А коли тобі потрібно його змінити, тупо відкриваєш цей малюночок в Drawio, Diagrams Net, вони зараз, змінюєш, так само експортиш і знову комітиш. Тобто в тебе там SVG, а всередині діаграма, і воно якось, ти можеш його змінювати. І якщо воно лежить в тебе поряд з твоїм модулем, більша вірогідність того, що ти його зміниш, ніж десь воно там на конфлюенсі валяється в тебе. Це перший нюанс. І ще, що хотів, от, згадав, що ми ж насправді, оце я розповідав, що генеруємо релізи на базі conventional commits. І це також дуже круто, бо команда почала писати більш структуровані коміти. В нас з'явився структурована history, в нас з'явилися автоматом релізи, і це дуже круто, коли ти промоутиш версію. Тобто в тебе це, ти адаптував декілька технологій, і в тебе автоматом генерується прикольна штука. Релізи, ченджлоги, і тобі траблшутити це все простіше. Хоча треба встигнути якийсь renovate або dependabot запхнути, і все можна з чистою совістю йти з проєкту. До речі, про SVG. SVG ж, наскільки я пам'ятаю, він в принципі текстовий. Тобто його можна навіть в цьому відкрити, в там, не знаю, в Vim і поправити. Ясно, що це ніхто не буде робити, але... Так, так. Я, до речі, якось замислився над, над відображенням у Рідміхі версій аплікух, які в нас по Envam розкидані. І почав, типу, думати, так, ну, тобто, потрібно максимально це зробити тим, що в мене є. А в мене є, наприклад, GitHub Actions, є Рідміха, є GitHub, який рендерить SVG, вміє рендерити SVG. Тобто я можу зробити собі темплейт, там якимось GQ надьоргати значення версій, згенерувати по темплейту малюночок, десь його там комітити в якусь папочку docs, а потім референс зробити на цей малюночок з Рідміхи, і у мене, типу, буде інтерактивна дашборда в рамках Рідмі. Ну, це прикольна ідея, я думаю. Це ж було вже. Це ж CMDB. Що? CMDB? Так, ну це ж цей... як воно... Ну, коротше, я не пам'ятаю, як воно розшифровується, зараз я загуглю. База даних з усіма серваками, які в тебе є там потім якийсь IT-контрол, який дивиться, щоб всі серваки там були, там було прописано локейшн, скільки там memory, скільки там CPU, що там крутиться, оце все. У нас було щось схоже, генерилось на базі chef-енвайрментів для того, щоб там розуміти, коли ноди створювались. Мабуть, воно так схоже. Але це типу для... Management Database. Це все, щоб була дашборда, щоб розуміти, на яких енвах, які версії апок в тебе задеплоєні. Так в тебе в Argo це є. В нас немає Argo. Ми в Кубер Terraform'ом пхаємо. Тобто ми не шукаємо як простих шляхів. Понятно. Ну, що ж. Що ж так. В нас вже якось этот, стабілізувався... як сказати, наповнення говорилки, тобто я, ти, он, Влад часто приходить, вже якось на подкаст схоже. Може, може. Так я ж все одно це все записую і викладаю. Тому... Ні, ну знаєш, типу як постійний партисіпент. Ну да. Так. Ні, якщо вам цікаво, можемо прям якось це більше... подкаст-лайк робити. Ну, в плані, моя найбільша проблема з Телеграмом, це те, що Телеграм це потім записує як одну дорожку, ну, що, типу, але, ну, і плюс Телеграм записує це якось так собі. А ми коли з Денисом Васильєвим, коли він мене запрошував на його цей неправильний DevOps. DevOps, так. Да. Він, коли мене туди запрошував, він використовував прям якусь тулзу, де, коротше, це все, типу,
Чому прикол? Чи як вона називається? Ні, не рестрім, інше. Ну, вони там, типу, там насправді багато їх. Там дуже проста, але геніальна ідея, яка стоїть за цими всіми тулзами. Це те, що так, якщо ти записуєш якийсь Telegram, чи записуєш Zoom, чи Google Meet, то цей запис відбувається на сервер-сайт. Тобто, що там долетіло з усіма помехами, з усіма якимись бульканнями і прочим, то і записалось. А тут цей сервіс він записує спочатку, ну він типу записує, я не знаю, і відео, і аудіо, ну походу і відео, і аудіо він записує на клієнт-сайт, а в себе там записує просто якусь метадату, щоб це потім склеїти якось разом. І потім з усіх клієнтів збирається, ну вже коли ти типу стопуєш запис, він збирається з усіх клієнтів і тобі як хосту віддає вже файлік з, я не знаю, можливо навіть побитий на дорожки, типу з таймстемпами з усім. От. Ні, ну так, якщо підходити більш серйозно до всього цього, то, звісно, тут потрібно заморочитись з тулінгом, там, мікрофони, але в тебе, здається, вже є ця фігня. Да, в мене є мікрофон, бо я цей... Не знаю, мені подобається сам, ну, типу, сам по собі. Це такий, знаєш, як там хтось собі, типу, якісь класні клавіатури купив, ну, про мене клавіатура, звісно, теж є. Ну, то й таке, да, типа. Ні, я спочатку, до речі, з мікрофоном, я спочатку його купив, коли корона почалась, там через якийсь час я купив мікрофон, бо типу, всі мітинги онлайн. Ну, і вже насправді люди якось плюс-мінус адаптувались, але на початку це була прям жопа, тому що хтось, типа, на ноутбучний записується, і в нього там ехо йде. Хтось втикає оці от епловські наушники, які стокові були, які там канцельнули коли там пару років тому. Дротові які? Так, дротові, які стокові йшли. І там просто жесть, там той мікрофон, він десь на пузі в нього тліпається і там записує светери, там всі оці от, коротше. І, ну, і це було жахливо. І я тоді купив мікрофон, і стало набагато краще. Ну, в плані, мені то так само, а людям стало набагато краще. Вони такі, о, типу, ніфіга собі, як те класно чутне, такі, ну, от, дивіться. І навіть зараз я дивлюсь, ну, бо ми ж ремоут, і я дивлюсь там, коли люди часто, знаєш, на якісь мітинги підключаються, то, ну, от у мене, як мінімум, у двох колег є прям мікрофон, ну, прям який видно, да, тобто, може, в когось ще є, ні, навіть у трьох. Прям мікрофон, який видно, який стоїть там на, чи на лапі, чи десь там стоїть на столі. І ще є чуваки з оцими хедсетами, да? Ну, як, типу, як в кол-центрі. Ага, от. До рота, коли йде мікрофон. Я зустрічав чуваків також з цими хедсетами, але вони були не то дешеві, я не знаю, але в них був не дуже гарний звук, особливо якщо вони говорили прямо в той мікрофон, то як немає оцього приглушення поп-фільтр, чи як він називається, тобто у них забирав мікрофон. Тобто, якщо ти говориш з такою гарнітурою, то вона в тебе повинна бути не перед ротом, але якщо перед ротом, там повинен бути спеціальний мікрофон, тобто там також є нюанси, народ просто не заморочується. Слухай, ну воно я не знаю, знову ж таки, я пам'ятаю, в мене коли перший саме ком був, у нас були такі навушники, і ми їх явно теж купили в якомусь магазині, типу там вся техніка за якісь, я не знаю, там типу 10 гривнів. Ну, правда, тоді 10 гривнів, це була інші суми, але все одно. І я не пам'ятаю вже, як воно звучало, чисто кажучи. Але насправді є ці гарнітури, там, ну, досить якісні, там Jabra їх кліпає, вони коштують, ну, дай Боже. Ну, мій пойнт в тому, що багато людей вже інвестують, типу, в такий якийсь аудіосетап, там не тому, що вони хочуть якийсь там подкаст робити, чи вони там аудіофіли і слухають якусь, типу, супер лоусліс музику, а просто тому, що це, ну, от такі, типу, робочі реалії. Насправді, я ніколи не чув, щоб хтось жалівся на якість мого звуку. Якщо не брати до уваги, коли я там по вулиці йду і в AirPods'ах, в них окей звук, але все одно, ну, не дуже гарний. Але от коли я там в Bose QC35 в мене, або навіть ну, Bose як навушники, а мікрофон з MacBook'а, то в мене завжди гарний звук. Навіть коли перфоратор працює там у сусідів, то воно норм так відрізає. Так, і навіть деяким колегам, які там сидять в гарнітурі, я коли питаю і дізнаю, що в них MacBook, то краще перемикнутись на мікрофон MacBook, бо насправді прошки, в них дуже гарні мікрофони, особливо якщо в тебе там 16-ка, в них прям
офігенні мікрофони, навіть будуть краще, ніж там якийсь дешевий куплений на нозі. А в мене ж ноут складений лежить як системник, тому ні. Тут ще питання, наскільки самі мітинги, бо в мітингах вони теж завезли туди якісь технологію для... Ну, я не думаю, що там якась типа супер-супер технологія, але сам Google Meet нормально справляється з шумами, насправді. І я так розумію, що всякі зуми і так далі теж. Тому, в принципі... Ну, так, я розумію, але якщо в тебе працює шумодав, в тебе якість погіршується сама по собі, а якщо накласти туди ще й гарнітуру, яка сама по собі ще й фігова, то воно, типу, мультиплікується, і в тебе виходить фігня. А якщо ти використовуєш ноут з макбуку, ноут, мікрофон макбука, то він в більшості випадків краще за середньостатистичну гарнітуру. Це я за прошки кажу, якщо MacBook Pro, бо в Air'ах там гірше. Понятно. До речі, говорячи про подкасти, пам'ятаєш, ти колись скидав цю лінку на добірку до подкастів і питав, що там немає Ketops? Так от, вони додали. Так, я бачив, нещодавно запостили, оновили статтю, і там, да, були і говорили Ketops. Тому все, вже норм. В тренді. Да, але вона там, звичайно, така штука, типу, там сам додаєш, тому, в принципі, кожен може додати щось своє. Ладно, я вже буду так потроху відключатись, бо ми вже 2 години сидимо. Та й всі розбіглись. Всі але... розбіглись, і ми вже, в принципі, забили на технологічні теми, ну, в плані якісь. Ну, ми багато покрили нас, насправді. Це правда, так. Я за це люблю говорилку, що, типа, що в неї такий, знаєш, фрі топік, і воно іноді починаєш за одне, а закінчуєш взагалі за інше. В мене ж, в принципі, натхнення для говорилок було з DevOps Days цих Open Spaces. Да, що, типа, на DevOps Days там вже є оця традиція Open Spaces, коли люди пропонують теми спочатку, потім за ці теми голосують. Ну, ясно, що на конфі зазвичай декілька open space'ів, ну, типу, декілька локацій під це space'ю, тому обираються одразу декілька тем, робиться розклад, і потім, кому цікава, яка тема, розходяться по тим кімнатам і просто сидять і говорять. І там якраз одна з правил цих open space'ів, що, типу, open space починається за розкладом, а закінчується тоді, коли він закінчується. І, типу, що вас ніхто тут не тримає, ну, типу, ніхто нікого не тримає, ви можете приєднатись в будь-який момент і піти в будь-який момент. І третє, що ми починаємо з цієї теми, але якщо розмова рухається, так вона і рухається. Тому дуже часто буває, що ти там починаєш теж за якісь там, я не знаю, апдейти Kubernetes, а закінчуєш про те, чи існує скляна стеля в IT. Ну і норм. Це прикольно. Згодний. Насправді можна і багато knowledge зашерити. Тобто так, наприклад, зараз всі працюють ремоутлі, я в офіс, наприклад, не ходжу. Лід в своїй команді. Тобто ми про щось постійно розмовляємо, але воно буває цікаво почути інших людей, які працюють в інших компаніях, в іншій сфері і так далі. І воно завжди якась така цікава перспектива з'являється. Якісь нові тулзи, нові апроучі, нові проблеми, нові солюшени, як інші люди щось роблять. Це так, бо я зараз співбесідуюсь багато де, або не багато де, порівняно з чим. І, блін, так прикольно, я прям кайфувати починаю, бо, типу, розмовляєш з людьми, вони там тобі свої проблеми розказують, або у вас спільні проблеми, або якісь нові солюшени впізнаєш, ну, блін, цікаво. І думаєш, блін, от якраз тема в нас була, що, типу, потрібно було ходити частіше, незважаючи на те, що це краде твій час, твій робочий час, але все ж таки, якщо в тебе є можливість, ну, походити по співбесідам, то це прикольна тема для того, щоб розширити твій кругозір. О, так, це, мабуть, основна причина, чому потрібно так робити. Ну і так, це тебе стимулює не заскорузлуватись, підтримувати себе в тонусі, або, бо я, наприклад, зрозумів, що, блін, було б значно простіше, мабуть, мав би я сертифікати Гугла, AWS, або я з цими клаудами працював, а підтвердження, ну, тільки те, що я кажу, що я з ними працював. Слухай, ну, я насправді, мені здається, в нас була навіть якась говорилка про сертифікації, просто ми тоді ще не записували.
Так, так. Була, але я тоді був не в такій ситуації. Я не шукав роботу. А. Зараз в мене трошки інша ситуація. Просто я теж зараз ходжу по співбесідам, але я не можу сказати, що, коротше, мене жодного разу не питали про сертифікацію. І, та в принципі, ці співбесіди, вони були досить хай-левел, в плані, що там не було якийсь прив'язок до мови програмування чи до клауду. Тобто, да, там, коли це був якийсь систем дизайн, то ми просто говорили про абстракції. От в нас load balancer, от в нас stateless application. Ну, так, я більше про те, що, наприклад, я аплаюсь на декілька позицій, і на деяких мені просто не відповідають. Я розумію, що причини можуть бути різні. Я поняв. Але, ну, в більшості випадків там пишуть, на жаль, ми там підемо з іншими кандидатами, бо нам потрібні більш інші реквайрменти. І ось тут, ну, хази, які там їм реквайрменти потрібні. В цьому випадку, коли рекрутер дивиться на твоє CV, і в тебе просто, ну, якийсь текст без сертифікатів, яких наявних, то, мабуть, в тебе менший рейтинг, ніж в інших. Можливо, але насправді, ну, так, не приймає близько до серця оці про штуки, про нам потрібні інші скіли, бо часто це стандартна відписка. І в мене, наприклад, була співбесіда з GitLab колись, і в них процес побудований таким чином, що в них перша співбесіда з hiring менеджером. І вона якраз оця от behavior. Ми поговорили, і мені приходить теж лист, що типа, ну, і в листі написано, от так і так, але, на жаль, ви типа там не проходите по технічним скілам. І я відповідаю тоді цьому, відповідаю рекрутеру, такий, так, в мене ж не було технічної співбесіди, типа, а що, ви про що? Скажіть, ну, типа, скажіть, будь ласка, чесно, типа, що підтягнуть, що не так? І чоловік такий, ой, ну, ой, і зник. Не ту кнопочку натиснув, щоб не той темплейт відправив. Ні, ну я його потім спитав, такий, типа, можеш якось елаборейт, тому що, ну, що значить технічний скал? У мене ж не було технічної співбесіди, типа, але, в общем, нічого путнього мені не відповіли. Тому, ну, я розумію ці моменти, звісно. І також там близько до серця не беру, але все ж таки, якщо ти на ринку, і ринок зараз, ну, скрутненько, скажімо так. І, тобто, це може бути плюсом. Ти бачиш, що, наприклад, отримати серт, коли б я, наприклад, працював у Сіклумі, так, і там же ж є там курси, вони надають там Udemy, чи що там, ти проходиш Coursera, тобто можна було б безкоштовно отримати. Чому не отримав, ну, не знаю. Мабуть, варто було б. Я все готуюся і думаю, мені потрібні ще сертифікації чи ні, бо дивлюся, багато дуже людей зараз там по 10 сертифікацій, приходять там на співбесіди і нічого взагалі не знають. Останні інтерв'ю, які робили, нам прийшлося просто з технічної співбесіди перейти на такі, як тобі, сетапити народу environment, ламати там аплікухи, щоб народ дивився, і там як в кубері, там буває, приходять люди з сертифікаціями, там десятки років в них всього експіріенсу, але він там не знає, там подивитися kubectl, там events, щось такого плану. І ти вже, ну, дивишся, що за фігня. Людина настільки років працювала з куберами, а такі прості речі навіть не може зробити. Але сертифікації дофіга. Там і такі, і Red Hat сертифікації, і чого тільки нема. А по факту практично нічого людина не вміє. Насправді сертифікати ще є різні, бо є ж тупо маркетинг сертифікати деякі, ну, інколи. Ну, оцей CKA і CKID якраз не такі, ну, наскільки я знаю. Але дуже багато є таких, ну, типу, bullshit сертифікатів, коли просто якась контора випустила нову тулзу, такі, о, пройдіть про сертифікацію по нашій новій тулзі. Ну, типу, окей, ти здав цей сертифікат, ти молодець, забашляв їм бабки. От. Ні, ну я навіть кажу зараз про AWS сертифікати, тобто цінність майже у них теж так, у них теж є, типу, такі штуки. Раніше люди реально знали щось, які там, ну, не знаю, 4-5 років назад, хто пройшли сертифікації, ну, плюс-мінус у них який практичний був досвід, і сертифікація була, ну, супер. А зараз прям немає досвіду, є куча сертифікацій, в цьому як почалася якась проблема прям. Ну, можемо ще раз задвинути тему про сертифікацію. Та мені здається, воно, типу, покриється в... Я не думаю, ми просто можемо цю тему перенести на іншу говорилку, типу, ходження по співбесідам, бо насправді цікаво. Я б сказав, малувато, бо в трьох поговорили трошки. Воно так.
Мені, до речі, завтра обіцяли настапати сендбокс, типу тестовий енвайрмент для того, щоб щось там зробити. І я оце сиджу, типу, думаю, що ж там вони мені приготують. Бо, типу, ну як, виконай тестове завдання, там так щось напиши, а тут прям цілий енф піднімуть, чи що там. Ну, це так рекрутер сказав, я от якраз намагаюсь зрозуміти, що там буде. Може, ну, я, наприклад, ще таке робив, і там у мене були задачі, які давав людям, наприклад, законектися до кластера. І я там питав, а що потрібно, щоб законектися в кластер? Ну і, типу, давав, щоб людина законектилася. Навіть такі прості задачі люди не відстрілюють. Потім я робив, типу, ну, за сетап інгрес-контролер. Там, зроби інгрес до поду. Ось, і там давай якийсь частковий темплейт, в ньому, наприклад, там не було сервісу, чи був неправильний інгрес зроблений, щоб людина просто подивилася і там, ну, роботи на 10 хвилин, подивитися, це навіть все з гуглом, з документами, з усім, доступ до всього є. Просто пофіксити, подивитися, в чому може бути проблема, щоб людина логічно розуміла весь чейн реквестів, куди що йде, ось такого плану. У нас в одній з минулих контор ми так піднімали поламаний WordPress. Треба було чинити WordPress. Ну, я ще коли далі йшли, я запитував, як можна швидко підняти WordPress і чим. І дивився, чи там народ знає, наприклад, чи є там бітнамі чарти з WordPress'ом і так далі. Ну, не потрібно навіть багато знати, можна просто гуглити, швиденько поставити і все. Але деякі там починають щось видумувати, починають дивитися. Наприклад, людина каже, що в неї дуже багато досвіду, і вона починає WordPress піднімати не Helm чартом, а якісь маніфести дивитися з Medium артикла. Ну, такого плану. Ти вже такі дивишся, такі, ні, це вже не те, що нам потрібно, наприклад. Треба розуміти людину, яка вже знає, як це робити. Знає, що, ну, навіщо робити все з нуля, якісь маніфести і так далі, якщо є вже готові хелм-чарти на всі стандартні тулзи. Правильно? В деяких випадках на медіумі будуть більш валідні, насправді. Бо якщо ти пошукаєш, як підняти, наприклад, VAIP в кубері, там, астеріск, у них базовий імідж там щось страшне. І ну, це інколи... ти прям не загнав, вбері це. Ну, так. Ну, там насправді дуже прикольна ерія. Я не дуже, як, не дуже воїп-інженер, але я стикався. І, блін, там насправді дуже цікаво. І це насправді компанії, які спромоглися підняти це, там дуже круті інженери. Бо там саме челендж ось цей трафік розрулювати з меншою кількістю хопів, бо там щоб менше НАТУ було і все таке, і менеджити це, там дуже прикольні рішення є. І там 100% буде якийсь кастомний нетворк-контролер, бо я бачив рішення, що там роблять нетворкінг на BGP, бо воно, типу, так норм працює з VAIP. Це вже прям advanced такі теми. На інтерв'ю точно не запитаєш. Ну, якщо ти не співбесідуєш VAIP-інженера. Ну, якщо в тебе нема досвіду в компанії, що ти, наприклад, раніше працював VAIP-інженером, там, чи на VAIP якийсь сервіс, шансів, що хтось шарить, ну, маловато. Здається, в якомусь з цих, якийсь от CNIF, коли там ще була оця от війна з CNIF, і до того, як всі просто почали взяти eBPF, якийсь з цих з великих CNIF якраз використовував BGP для роутінга. Але, наприклад, от його, здається, і брали для підняття цієї фігні. І там ще, здається, AWS відносно нещодавно вони почали підтримувати якийсь новий CNI, і от через нього, типу, можна було також починати хостити. Але там все зводиться до того, що ти, в тебе одна нода, там одна пода живе, і, типу, то твій медіа-сервер. І ти якось там намагаєшся його там тримати. Я закинув в чатик на Кубконі, на цьому Cisco розповідали про свою медіа-стрімінг меш. Якраз, що в них оця була проблема про те, що ну, в них там був кейс не IP-телефонії, в них був кейс стрімінгу лайв-евентів, типу там футбольчика. Mm-hmm. І там була теж якраз проблема з цим от, з real-time media. І mm-hmm. що, типу, да, ти можеш через нодпорт працювати, але в тебе тоді проблема в тому, що в тебе фактично буде один под на ноду. Mm-hmm. Бо зазвичай там ті порти, вони заздалегідь відомі, і ти можеш, відповідно, тільки один відкрити на ноді.
Ну, якщо точніше, ні, не через нотпорт, неправильно сказав, а коли ти працюєш в адрес спейсі ноди, що типу ти шериш адрес спейс, цей, ну, нетворкний спейс. Хост нетворкінг. Так, хост нет. Коротше, да, коли в тебе хост нетворкінг, і тоді ти можеш фактично тільки один порт відкрити. І це типа ок з точки зору хопів, але не ок, що в тебе тоді, як нафіг тобі той кубернетіс, в тебе просто один медіа сервер на ноду. І вони якраз от напіляли цей свій стрімін меш, щоб бути типу як меш, але для таких реал-тайм аплікейшенів. Ну, типу, ну от через це я на них і поглядаю, бо, блін, дуже цікава тема. І також я нещодавно дізнався про гейм-сервери в кубері, бо там же ж, наприклад, не можна кіляти ноду. Агонес? Да. Бо не можна кіляти ноду, коли там гра йде на мапі. Тобто прикольно. Я такий, вирішую. Закиньте в чат ссылочку. Зараз знайду. Зараз, я вже знайшов. А, окей. Зараз кину. Ну, це стаття про нього, але там посилання на нього теж є. От. Так що, да, якщо можете собі на Raspberry піднімати Kubernetes і ставити туди якісь серваки контри. В мене зараз мій pet project, от я до нього сьогодні повернувся, це Minecraft сервер в Oracle, там же ж можна фрі-тір на двох жирних AMD тачках, і є маленькі, типу, інтелівські. От, і там в мене Ansible-ом розкатаний Minecraft сервер, от я ніяк не зберусь перенести це все добро в Kubernetes, бо в мене досвіду немає розгортання там копсом, наприклад, куберу, тільки там з EKS-ами, з JKE працював. А от що хочеться, типу, розгорнути з нуля кластер, бо це також цікава тема, треба хоч раз зробити. Мені здається, копс не працює в Oracle. Ну, може, вже і працює? Ну, не сам копс, але щось. Я маю на увазі, типу, хардвей. Типу, розгорнути кластер хардвей, бо є думка, типу, пройти сертифікацію, або там багато хто питає досвід з кубернетісом, не знаю, що там вони спитають на співбесідах, треба хоч раз так зробити. Там, здається, кубадом на сертифікацію, але це не точно. Так, я починав готуватися ось якраз в січні був, потім зупинив, там на роботі шукали нових людей, тому ось, але там, да, там KubaDM, команди, токени, отака штука. Ну, воно завжди цікаво, бо я, наприклад, почав працювати з копсу, але копсу в AWS на EC2, потім я перейшов на EKS, зрозумів, о, як це класно, після копсу. Потім я спробував JKE, зрозумів, що ще прикольніше, але потім повернувся на EKS і зараз, наче норм. Ось, тому QBDM мені не сказати, щоб дуже сильно сподобалося, бо там треба файли редагувати і так далі, ну таке. Сучасно там світі, воно не дуже прикольно. Насправді там же ще є K3S чи K3D. K3S, здається, в моєму випадку валідніше буде. То це інсталяція куберу від ранчера, ранчер тест, тобто за ними що там є, VMware? Ні, хто там це все робить? Ранчер — це Суся. Ну, вони були окремі, але потім Сусі їх купив. Ну, от, коротше, типу, ранчер, вони, блін, прикольний тулсет роблять, бо в них ось це є K3S, який дуже маленький і працюючий. І в них є рішення, здається, Longhorn. Це storage, який ти розгортаєш всередині кластеру, і він в тебе high available за рахунок використання дисків твоїх нод і реплікації даних між цими дисками. Тобто, коли ти підіймаєш, наприклад, кластер там з трьох Raspberry Pi, то в тебе там і storage high available, і там control plane, і все таке. І воно маленьке. Дивлюсь в цю сторону. Але якось щось руки не доходять. Прикольно. Треба буде ще, я собі ще запишу тему на говорилку про pet projects, бо це теж цікава тема, хто що займається. Бо в мене, чесно кажучи, ніхіра немає часу на це. В мене, блін, дві статті, які треба написати, і я, коротше, все ніяк. Це жесть. Я почав робити тулзу для діаграм анімованих.
дивився на LinkedIn, що були артикли різні, там, і там, наприклад, буває по дата-архітектурі, там, анімовані і так далі. Подивився, що по факту немає tools, які це роблять, вирішив зробити свою. Не все так просто. Саме діаграми? Ось так, щоб там якісь елементи літали по діаграмі і так далі, в лупі і так далі. Щось більш таке складне. Здається, SVG вміє анімації, якщо я не помиляю. Ні, ну щоб це було як Niro, але щоб там були анімовані елементи, наприклад, чи лоті, ілюстрації можна було додавати. Так це вже стартап. Ну ось, таке я почав, але важкувато йде. Зробив перше демо, але воно таке дуже топорне. Подивись на IcePanel, він також коштує як Boeing. Але там є... У нас був айспенал. О, до речі, а є відгуки? Чи... Нормальна, прикольна штука, але дороговато було для нас. Вони там, здається, нещодавно змінили трохи прайсинг для маленьких тімів. Може, варто передивити? Можливо. Насправді штука дуже крута, бо я більше такого не бачив, щоб воно леєрами все було. Так, мені також сподобалось те, що є там контексти і можливість... заринати, drill down, коротше, між контекстами і модулем. А, і в мене ще є, окрім Майнкрафту, я почав писати парселку GitLab, ой, не GitLab, LinkedIn. Бо, блін, так задовбує, як наповнювати своє CV, це просто капець. І в LinkedIn вже майже все є, але вони дозволяють тобі окремо генерувати CV, в них є CV-білдер, але він обмежений. І тобто немає того, що я хочу, а хотілося б там, знаєш, типу задефайнити темплейт, от як, наприклад, MKDocs з тим матеріал-темою, і розпарсити CV-шку в Markdown і загнати, і щоб воно там на виході генерувало тобі там PDF-ку, HTML і там Markdown. Було б прикольно. От я хочу щось таке зробити, тільки поки не знаю, чи може якимось цим пандоком, чи щось таке. В мене ж є CV-шка на сайті, і вона просто, ну це просто типа Markdown. І, але, типу, дуже часто рекрутери не люблять Markdown, не люблять сайт, вони такі, дай нам PDF. І, типа, для того, щоб був PDF, потрібно брати, коротше, все. Ну як, воно в мене ще існує, типу, в Google Доці, плюс-мінус паралельно. І ти просто береш з Google Doc і робиш PDF. І це, типа, ок, але періодично буває дріфт між тим, що в Google Doc, між тим, що на сайті, це треба все дивитись, де, типу, воно там, де воно правильне і так далі. І да, я хотів якийсь, типа, теж зробити такий автогенератор, який буде мені, ну, просто якийсь умовний GitHub Action, який буде мені з тої окремої сторінки генерить PDF або з Markdown, або з HTML, і кудись просто класти, щоб потім там було посилання на нього. Ну, от в мене також такі самі думки, типу, зафігачить як конектори, наприклад, конектор парселку GitLab, LinkedIn, бо там вже все є. Але проблема з LinkedIn, вони постійно змінюють структуру HTML, яким вони генерують твоє CV. Тобто там ці класи, які вони використовують, або айдішники елементів, вони в них тупо нумеруються. І, наприклад, якщо ти там відкрив сторінку і в тебе там experience зараз з ID 99, то на наступний раз там може бути ID 103. І воно, коротше, так зроблено, щоб ускладнити парсинг. Ну і там, здається, за ліцензію ти там не маєш права парсити LinkedIn, навіть свій. Ну так, да, тому я думаю, що це було зроблено спеціально. Ладно, товариство, я буду вже потроху відчалювати, бо так, да, дофіга тим покрили, але треба ще щось по-дому поробити. Плюс в мене зараз живуть дві кицьки, і одна прийшла, ходить по столу. О, я тебе розумію. Окей, добре, гарно поспілкувались, пока всім. Да, все, давайте, всім гарного вечора. Ну, пока-пока.